Майже плюс 40 у тіні, на сонці ще більше. Містяни скаржаться, від спеки не сховатися. Лікарі говорять, найбільш тяжко у таку погоду маленьким дітям, людям похилого віку та тим, хто має проблеми із серцево-судинною системою. У спеку медики радять більше часу проводити у тіні, біля водойм або ж у прохолодних приміщеннях. Також варто вживати достатню кількість рідини. Необходимо принимать достаточное количество жидкости. Жидкость должна быть комнатной температуры. Желательно, чтобы это не была жидкость охлажденная, так как возможны проблемы с горлом, с верхнедыхательными путями. Питьевой режим должен быть около 2,5 литров для здоровых людей. Если это пациенты с сердечно-сосудистыми заболеваниями, то, безусловно, он должен быть ниже. Натомість дніпровці діляться, охолоджуватися намагаються хто як може. Розповідають про власні методи. Когда ты приходишь домой, стоит сходить в холодный душ. Никакой горячей воды, никаких горячих напитков, только холодное. Мне даже лучше горячий чай. Утром водичка с лимоном. І дуже-дуже багато льда. От я натощак випиваю холодну воду з лимоном. А в течение дня стараюсь не виходити з дому, якщо більше можна під кондиціонером. Нужно следить за своїм питанням і качеством общения з людьми. Я окружаю себе людьми, з которыми мені хорошо, интересно, а не зглажують любую погоду. Та лікарі говорять, нерідко найпопулярніші способи охолодження можуть призвести до хвороби. Найчастіше, кажуть, люди пропускаються таких помилок. В основном это резкий перепад температур, то есть когда пациент принимает, можно так сказать, ледяной душ после того, как он находился в жарком помещении, это может способствовать заболеванию. То есть контраст температур не должен быть большим. Или принимает ледяную воду. Причиною хвороби може стати і кондиціонер. Медики зазначають, різниця температури між охолодженим приміщенням і вулицею повинна бути не більшою за 5-7 градусів. Також важливо очищувати кондиціонер від пилу. В кондиціонері скаплюється определенне кількість патогенних бактерій, які в дальнейшем оказываются в воздухе, и поскольку пространство помещения, то есть конкретно в автомобиле, если это небольшое помещение, небольшое по площади, то эти болезнетворные организмы могут попадать в организм человека, вызывать пневмонию, заболевания верхних дыхательных путей. Слід звернути увагу і на раціон харчування. Дієтологи кажуть, аби організму людини було простіше переносити спеку, потрібно дотримуватися певних правил. Человек нуждается в меньшем количестве пищи, в менее калорийной, в менее жирной, в более сбалансированном рационе, который будет насыщен большим количеством овощами, фруктами полезными. Фахівець зі здорового способу життя ділиться, варто добре снідати та вечеряти. А ось в обід, тобто у той час, коли температура повітря сягає максимальної позначки, краще обійтися легким перекусом. Дієтолог доповнює, є продукти, від яких влітку потрібно відмовитися взагалі. Отказаться нужно от различных фастфудов, нужно отказаться от жирной еды, которая в это время не переваривается, стоит, особенно, еще раз повторюсь, в жаркое время. Отказаться от спиртных напитков, отказаться от пива, потому что очень многие на пляжах употребляют спиртные напитки, соответственно, потом с отравлениями и с плохим самочувствием приходят. Стоит отказаться от жирных, также жидких блюд. За прогнозами синоптиків, вже за півтора тижні в області стане прохолодніше. Та поки що люди продовжують страждати від спеки. Лікарі радять стежити за станом власного здоров'я та у разі потреби звертатися до медзакладу. Вікторія Журавель, Іван Пономарьов, новини 51-го.